І знову давайте поговоримо про історію України про 2010 роки. Всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Давайте далі говорити про історію України. Ми вже говорили про 90-ті, про 2000-ті. Тож, давайте завершимо цей етап історії і поговоримо про 2010 ті роки. Як я розповідав про 90-ті і про 2000, я розповідав, що це перехідний період після комуністичних часів, після радянської епохи. 10-20 років відбувався перехід. Відбували зміни. Якщо у 90-х роках Україна, Україна більше була схожа на Радянський Союз, то у 2000-ті Україна почала змінюватись і почала ставати схожою на Захід, на Європу, на Америку. І я б сказав, би, у 2010-х роках цей перехід вже закінчився. Повністю відбувся перехід і повністю відбулись зміни. Тобто, життя вже повністю нагадувало життя на Заході. Принаймні, візуально, якби ви приїхали із Лондона чи з Нью-Йорка у Київ, і ви гуляли по центру Києва, вам би здавалось, що все те саме приблизно. Ті самі магазини, ті самі бренди, ресторани, торгові центри, таксі все дуже схоже. Але, звичайно, є відмінності, особливо в селах, у маленьких містах. Все-таки вони доволі суттєво відрізняються і від великих міст, і там життя все-таки трохи бідніше. Трохи рівень життя не дотягує невисокий. Я розповідав, що в 2000 х у 90-х роках люди мало їздили за кордон, особливо в Західну Європу. Майже ніхто не їздив. А у 2010-х роках ситуація змінилась. Люди вже почали більше їхати і в Європу. Наприклад, я був вдвічі. І в Єгипет, і в Туреччину, і навіть в Таїланд. Тобто це стало доступним. І так само в Україну почали їхати туристи поступово, не так багато, але були іноземні туристи. І у 2012 році сталася дуже велика подія, важлива подія для України. Це чемпіонат Європи з футболу. Я не знаю, чи ви любите футбол чи ні, але багато людей любить футбол, і чемпіонати з футболу завжди велика подія, і це завжди відповідально. Тобто, якщо в країні проходить чемпіонат Європи, це значить, що країна є розвинутою. На жаль, в цій декаді, крім позитивних моментів, було і багато негативних. Це, звичайно, початок війни у 2014 році. Я думаю, ви всі добре це знаєте, цю подію. І, звичайно, багато інших проблем усі роки незалежності, всі три декади і 90-ті, і 2000-ті. І 2010 роки завжди були проблеми. Це корупція, відома проблема, не дуже високі доходи, це теж така проблема. Все-таки зарплати в Україні менші, ніж в Західній Європі. Ну і ще багато проблем, наприклад, медицина, розвиток медицини відбувався доволі повільно. І вона не така якісна, не така хороша, як в інших країнах. І ще одна проблема це курс гривні. Так? Наша національна валюта гривня постійно, постійно в неї проблеми. Так? Вона постійно падає в ціні. І всі ці декади в 90-х роках була велика інфляція. І далі, далі. Дякую за увагу. Це такий був короткий огляд історії України сучасної. Якщо я згадаю щось інше, щось нове, я запишу ще один випуск. А поки всім дякую за підтримку і до зустрічі!